Вітаю вас, друзі. Як завжди, по цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні буде безумовно така. У нас сьогодні дуже цікава. Ну тут не цікавих не буває, звичайно, але я маю на увазі. Як завжди, хочу сказати, а от сьогодні прям супер цікаво, і це теж буде правда, тому що у нас сьогодні в гостях людина, яка поєднує в собі дуже багато різних іпостасей. Окрім того, що він є дуже якісним. Ну він не любить, коли ми кажемо військовим, тому скажемо просто аналітиком. І людина, яка є ветераном бойових дій, тому відповідно, як ніхто може про них говорити, окрім всього. Цього. А ще ця людина є фактично головою всієї нашої антарктичної програми, тому що ця людина є головою нашого науково-антарктичного центру. От, і все це, звичайно, про пана Євгена Дикого. Добрий день, пане Євгене. Доброго дня, слава Україні! Героям слава. Ну, все, це не будемо, бо ми з паном Євгеном тільки що про там про ментів, але ми про це говорити не будемо. Ми з ним вирішили нафіг на це витрачати час. Говоримо краще про війну, тому що там дійсно є про що поговорити. А я, типа, теж там, типа, я ж типа диванний експерт, тому я про це нічого говорити не маю права і не говорю. Ну мені дуже цікаво, коли можна позадавати питання наводящі тим людям, які можуть про це говорити. Я, до речі, можу одразу сказати, чому я проти, коли мене називають військовим експертом. Прошу. Я як науковець взагалі за те, щоб поняття експертиза було правильним. Ну да. От військовий це теж професія. Так. На неї вчаться, вона має купу своїх безліч насправді своїх нюансів. Mm-hmm. От те, що я звичайна цивільна людина, якій довелось повоювати. Це абсолютно не те саме, що я набув ще одну професію. От там, де я експерт, там я цього не соромлюся. А на війні я про от ветеран, да, цього я теж не соромлюся. Але да, я звичайна цивільна людина з бойовим досвідом. І саме з цієї точки зору, плюс з моїми цивільними навичками науковця, от аналізую те, що бачу. Ну супер, але просто знаєте, зараз ну, проблема з експертизою військовою є гігантська. Чому? Ну це очевидно, тому що з одного боку. Наш інфопростір заполонили різноманітні. Ой, да, не будемо. Як там не будемо перелічувати? Да ні, а ну, з другої сторони, Жданова і Ко. Ну, як це... ми тільки що говорили, що військовий це дійсно професія, так от всі ті, в кого це професія, їм зараз не докоменться, вони війну воюють. От власне. Плюс у нас є позиція влади, яка, на мій погляд, дуже часто невдало комунікує бойові дії. Ну, от невдало, і це логічно, тому що, вибачте, цим керують. Підтримую повністю. От наскільки професійно воюють багато хлопців і дівчат там напередку, і часто професійно. Хай не завжди, але часто професійно працює навіть вся вертикаль військово-управлінська. Mm-hmm. Не завжди, але переважно. Хоча б судячи з тих результатів, які ми наразі маємо, не можна сказати, що у нас погане військове управління. Так от, але комунікація в них просто провальна, на жаль. Ну, знову ж таки, хто на що вчився? Комунікатор це, мабуть, теж інші скіли. Ну, просто знаєте, друзі, там великий от, пані, секрет. От вас, наприклад, пане Богдане, запросили би, чи ще когось саме дійсно з професійних відомих журналістів. От, ну, так ніджеж, вони ж так не роблять. Ви знаєте, розумієте, ну, по-перше, я вважаю, що, ну, то, грубо кажучи, я це вже можна публічно говорити. По суті, головою по медіакампанії по всіх наших органах, по силах оборони України є Ганна Маля. Другі. Людина, яка до сфери оборони не мала ніколи жодного стосунку. Людина, яка зробила собі ім'я в... На мій погляд, достатньо низькопробному шоу на каналі Ріната Ахметова. І ну я, звісно, розумію, що вона подружка відповідних людей з влади, але я вибачаюсь. От ви кажете мене, я вважаю, що я не гідний цього. Цим мали буде займатися люди. І, ну, вообще, я би це комунікувати мають військові. Військові. Про війну мають говорити тільки військові. Так, пане Богдане, а от їх якраз на це не вчили. Їх вчили війну воювати, а не про неї розказувати. Ну, вон у нас пан Андрій тут... Ковальов. Прекрасний варіант. До речі, да. Да. От, будь ласка, хай би собі людина з перших днів війни це комунікувала. Хто, у нас мало хороших людей, які пішли в армію журналістів. Да, є Тарас Березовець, наприклад. Ну, знову ж таки, є той самий просто геніальний, як на мене, публіцист Казарін. Але оскільки він реально війну воює як солдат, то йому тепер раз в кілька тижнів вдається щось написати. А люди ж потребують комунікацію щоденно, буквально. Бажання, до речі, розумієте? От кому хочеться дійсно, що називається, от правду війни, от Казаріна читайте, от все, що він пише. Да, от тут якраз той випадок, коли людина дійсно тягне оце солдатську лямку, але при тому вміє правильно про це написати. Але ж ви розумієте, він при цьому він же ж не оперативно, він не про оперативні речі пише. Що там під роботину? Це ж не до Казаріна. Звичайно, розумієте? Що ні, в тому те справа. Так дійсно, кожен солдат знає тільки те, що відбувається власне. Прямо в нього на позиціях, і навіть не на сусідній ділянці. Тому у нас є величезна з цим проблема. У нас люди читають там різних західних експертів. Хоча, от пане Євгене, ще раз не можу вас не спитати. Скажіть, будь ласка, як виник феномен так званого інституту вивчення війни? Бо я от дивлюся на цих людей, і їх же постійно всі цитують кожен день. Ти їх читаєш? Мало того, що я просто навіть розумію, з яких телеграм-помийок вони беруть цю інформацію. Mm-hmm. Так ще як вони це подають, з яким відставанням? Чому це вважають жалом інформацією? Пафосом. Ну тому що Ганна Маляр, вибачте, хто її буде сприймати за жалом. Ну ладно, до
одної пані Ганни, тут, на жаль, проблема системніша. А згадайте речницю Південного командування. Пані Гуменюк. Тому тут, ні, тут дійсно. Але порадіємо тому, що у наших військових все ж таки провальна саме комунікація, а не їхня основна робота. Я б сказав, ви знаєте, навіть не у військових як таких. Тому що військові, в принципі, Генштаб з перших днів нормально. І я вже тисячу разів вам, друзі, пояснював, що, в принципі, якщо ви, я от пробую розкласти, там все є в цих повідомленнях. Там просто треба вміти їх читати. Я маю на увазі загальні наративи. До речі, речник повітряних сил, до речі, дуже сильний. Хоча до нього теж певні питання були, але ну менше з тим. Порівняння з тим всім іншим, Юрій Ігнат, це прям... In my heart. І оце, до речі, те, про що ви говорите, коли професійний військовий саме навчився пояснювати. Да? І все виходить дуже добре. Тому, я до чого у нас така ця інтродукція, що, розумієте, хорошої військової експертизи від людей, які, вроді як, і не зовсім в армії, тому, відповідно, вони трошки вільніші в тому, щоб говорити, що відбувається. При цьому, у яких і клепка, розуміння, патріотизм, розуміння, де треба все одно варіжку закрити, де відкрити, ну їх практично нема. Ну є Євген Дикий, друзі, тому йому його постійно всі розривають на ефіри. І це велике щастя, що ми сьогодні відірвали, як говориться, потрем руки і почнемо. Пане Євгене, ви готові? Окей, давайте так, з найголовнішого, тобто зараз ці західні ЗМІ, які кожен день у них там то рай, вже всі кричать, що ми прорвали лінію основної оборони, в районі Токмака ми вже лінію Суровікіна, Давайте без там цих назв населених пунктів, які, в принципі, більшість людей все одно нічого ніхто не скаже, якщо там ніхто там не слідкує, от як я там з карти. Ні, ну відкрити Deep State Maps не так важко. Що, чи дійсно можна говорити, взагалі, яка ситуація, давайте, на Південному фронті? Чи дійсно можна говорити, що ця тактика Тришкінка в танк починає дійсно рватися, що є багато моментів, де ми... Коротше, вам слово. Отже, почнемо з ключового. Російська оборона на півдні дійсно вже тріщить. От я одразу хотів би пояснити різницю між вже тріщить і вже повністю тріснула, тому не розкатуємо губу, по-перше, не чекаємо, що буквально за день-два нам принесуть переможну переможеньку. Голову Аксьонова можна? Фу, воно вам надо. А я би, знаєте, як з ним зробив? От я би їх реально, знаєте, як з Кромвелем зробили, після як його викопали, коли повернувся Карл II? Значить, голову посадили на шест, і цей шест стояв 25 років біля палацу Вестмінстерського, і тільки там якийсь шторм, там воно злетіло, і потім його хтось підібрав. В 21 столітті не поймуться. Такого питання. Ну, то таке. Але менше з тим. Отже, російська оборона там дійсно тріщить. В них реально критична ситуація. І ми на межі дійсно проламу їхньої другої лінії оборони. Тут треба розуміти, що загалом в них оборона з трьох ліній. Першу ми вже достатньо давно лишили позаду. От, вся перша пройдена, хоча вона була насправді страшною. Суцільне мінне поле площею в кілька фактично в кілька сот квадратних кілометрів, тому що воно було більше 100 кілометрів завдовжки і від 5 до 10 заглибшки в різних ділянках. Все це пройдено. З моменту, як ми пройшли оці так звані зубчики дракона, от, це, до речі, от саме ці зубчики дракона породили помилкове повідомлення в деяких західних медіа, що ми вже прорвали другу лінію оборони. Це не так. Справа в тому, що лінія оборони, це ж не як на карті. Це не тоненька лінія. Це насправді полоса укріплень завширшки там в десяток чи більше кілометрів. Так от, маркується її початок саме оцими зубчиками дракона, цими білими пірамідками. Це самий кумедний елемент цієї лінії оборони. Толку з них взагалі рівно ніяких. От вони реально жодної проблеми не створювали і не створюють. На біса їх взагалі ставили. Для мене велика загадка. Ну хіба бюджет попиляли? Ну, типа, я, знаєте, яка логіка, напевно, була? Значить, ідіотка, як в Другу світову війну, все пилить, 200 танків по полю з прапорами. Вони такі доїжджають, зупиняються. І от в цей момент. Ні, вони навіть не зупиняються, а гусениці наїжджають. І такий красивий прильотик зверху. Ну, ясно, що ніхто так не воює, тому ці зуби дракона, от з цих пірамідок рівно стільки толку, скільки так званих енергетичних пірамідок, які от мудрі люди ставили на столах, щоб вони захищали від негативних енергій. Зараз такий Дмитрій Гордон у вас має за спина так. І ті хоча б були інколи естетичні, а це ж вообще. Ну окей, але зуби дракона насправді тільки початок, власне, так званої лінії Суровікіна, цієї от другої лінії оборони. А далі там що? А далі там сотні кілометрів земляних укріплень, от, власне, траншей, які з'єднані в такий, знаєте, ніби як лабіринт, такі крисячі нори. І через кожні 5-10 кілометрів бетоновані доти. Це вже, якщо щільні, а перед цим мінні поля. Це не одне суцільне мінне поле, як було на першій лінії. Да. Росіянам довелось позалишати там проходи, бо інакше вони б самі там маневрувати не змогли. От, але все одно це дуже щільне мінування, купа цих мінних полів. Взагалі по мінуванню щось схоже
схоже спостерігалось в історії тільки в 43-му під Аль-Аламейном. Але тоді союзники, до речі, так і не змогли оці мінні загородження Ромеля прорвати. Довелося шукати обхідні шляхи. В нас, на жаль, обхідного шляху нема. От тому першу лінію вже здолали, другу зараз долаємо. А от оці укріплення земляні їдоти, це вже навіть не Друга світова. От по мірі проходження мінних полів, ми, так би мовити, плавно переносимо це з Другої світової в Першу світову. От, власне, отакі лінії Суровікіна, от ними була перекопана вся Європа від океана до океана от під час Першої світової. І на превеликий жаль, ніяк інакше їх брати, як тоді брали, так досі не винайдено. Ну, якби у нас були літаки, перевага в повітрі, ми би літали, засипали їх фабами п'ятитисячними, а потім полтавським соцьким, а в реальному житті виходить, що да, дрони дуже помічні, але все одно вони вирішують не більше, ніж вирішувала авіація в Першу світову. От авіація тоді була дуже помічна, але не більше того. От, а в результаті все одно закінчується тим, що піхотинець має проповзти на пузі, швидше все, за все навіть, а не, або в кращому разі пройти ніжками, застрибнути в цей окоп з автоматом в руках і ледь не от в рукопашну, в близькому бою закінчити, власне, взяття цих укріплень. Тому треба розуміти, що нашим захисникам там взагалі вкрай зараз важко. Це пекло, давайте речі називати. Це реально тупо пекло. Це реально тупо пекло, це дійсно це жах. І в цій ситуації очікувати, взагалі було таке певне наївне очікування в частини людей, що чим далі, тим поступово буде легшати. А тут навпаки, якщо вже так переводити на зовсім такі геть мирні речі, то це все йде по канонах комп'ютерної іграшки. Угу. От коли йде комп'ютерна гра, оця стрілялка, то от проходиш ти важкий-важкий рівень, і в якості винагороди ти опиняєшся на наступному рівні, де значно гірше. Да. От рівно так само відбувається ця війна. Тобто полегшає, а тільки в самому кінці. Коли вже перемога, от тоді, а до того буде ще важче, важче і важче. І оце треба розуміти, що і зима ця буде важчою за попередню. В якому сенсі ви маєте на увазі? Хоча б в тому, що в нас тоді на початок обстрілів було 100% енергосистеми. А, ну це да. Да, вони 70 зруйнували, десь 20-30 за літо відновили. Тобто ми зараз починаємо вже з половинного розміру, а вони ракеток і дрончиків піднакопичили, деякі помилки, мабуть, теж врахують, тому буде складно. І так далі. Тобто і так в усьому. Тобто реально, а згадаємо Другу світову. Німці під самий кінець, в 44-му, початку 45-му, таке інколи творили, що власне бої 44-го, 45-го були набагато страшніші за 42-й, наприклад. От, але да, але радянська армія з вами б не погодилась, звісно, з вашим твердженням. Хоча ні, як я спеціально сказав саме 42-й, я не про 41-й. Я маю на увазі, а в 42-му були теж гігантські. От згадайте харківський погром, так з яким, до речі, порівнювали нашу операцію минулорічну. Під Харковом. Там же ж реально, це просто якась фантастика. 600 тисяч людей, там полон, 200 тисяч били, там 5 тисяч танків. Тоді цифри були абсолютно інші. Слава Богу, що ми хоча б по цьому відрізняємося від світових війн, тоді взагалі було жахіття. Ну, людей було більше. Так от, власне, я до того, що перспективи в нас там дуже гарні. Тобто їхня оборона реально тріщить. А от чому? Давайте от розберемось, бо я так розумію, що найбільша проблема, це теж для людей. Розумієте, все одно в окопках хтось сидить. Тобто самі по собі окопи нікого не зупиняють. Тут там сидить. Самі по собі окопи не вміють оборонятися, їх хтось має захищати, в тому та й справа. І оці хтосики потроху закінчуються, а ще в них закінчується чим обороняться і Арта, в першу чергу артані, але і броня так само. Ми по броні наразі вже в паритеті. І не тому, що нам так багато дали, нам дали, до речі, децли. Але ми їх заземлили до нашого рівня. Тобто ми вибиваємо їхню броню в значно більшому темпі, ніж вони встигають поновити. Причому це стосується і танків, і БЕГ, і арти. От, плюс ми перебиваємо їм логістику. От ми перебиваємо їм логістику, тому снарядики, насправді про снарядний голод вони брешуть. Нам би такий голод, як у них. Але снарядики дійсно часто доїжджають з запізненням. Цього ми вже добились. А тут час багато важить. І про те, що у них трішки кафтан, тобто, ну, нагадаємо, не всі, я думаю, що вже виросло покоління, яке не знає російські фразеологізми, це так, прекрасно. Да. От, в росіян є такий вираз трішки кафтан, це коли, щоб підтачати правий рукав, треба відрізати від лівого, або навпаки. От в них реально вже така ситуація. З чого це можна судити? Ну, спершу ще десь тижня три тому вони зняли Псковську десантну дивізію. 86. Тобто одна з останніх, власне, частин, яка в них дійсно професійна, не з мобіків переважно все ж таки, хоча вже теж розбавлена мобіками. Але базово з контрактників, і вони її зняли з лівого берега Херсонщини і перекинули під Роботіна. А справа в тому, що лівий берег Херсонщини для них теж критичний. І якщо вони вже його ризикують оголити, то це значить, що більш не було де взяти. Точніше, не було кого взяти. А ще дуже багато мені сказала історія з аеродромом в Шайковці.
От це там, де наші гуровці звичайними дешевими квадриками грохнули два стратегічні бомбардувальники, які навіть офіційно на папері в росіян коштують по 15 лямів зелені кожний. Але це так звана, це з врахуванням 50-літньої амортизації, так звана їх балансова вартість. А в реальності такий новий завод коштує мінімум 80 мільйонів доларів. І вони таке не випускають. Так, да, і вони з 92-го року вони втратили вже технології. Радянський Союз був жахливою державою. Савок був дуже страшним. Але принаймні факт є факт. В нього оборонка дійсно мала повний замкнений цикл. Да. Рашка – це не реінкарнація Савка, це пародія на Савок. І вони, зокрема, в технологічному плані, вони тільки деградували ці 30 років. Це такий трохи неандертальський Савок. Але так от, власне, до чого я тут про Шайковку, коли ми говоримо про Запоріжжя? А справа в тому, що коли росіяни розбирали, як же вони дійшли до життя такої, от як же вони втратили два стратега, отак от просто не затапимо душу, а виявилось, що аеродром охороняють авіатехніки. Да. Тобто от ті, які обслуговують ці літачки, от вони у вільний час з автоматами стоять на периметрі. Взагалі-то на аеродром стратегічної авіації по штату йде цілий мотопіхотний батальйон охорони. Так от, весь цей мотопіхотний батальйон вже місяць як на фронті. От, і та, показово. Судячи з усього, те саме в Сольцях. Тому що там так само квадриками одразу грохнули два стратега. Це дуже показово. Якщо вони знімають охорону, власне, із стратегічних аеродромів, які, де стоять, власне, літаки-ракетоносці, які здатні нести навіть ядерну зброю, якщо вони навіть оцю охорону кидають на фронт, це означає, що в Росії дійсно абсолютно вже не лишилось в резерві, все боєздатне вже на нашій території. Ну, до речі, Пригожинський путч показав те саме. Да? Коли ліхой полковник Уткін там, чи то царство небесне, чи там земля йому Словатою, то вже там залежить. Давайте Словати. Да. Я думаю, з ним там розберуться. Да. Це не наша з вами компетенція на тому світі. Небесне ВСП да. Хай порішає, да, куди. От небесне ВСП, да, хай його куди-то приділяє. Може, він взагалі там собі заслужив якесь там особливе африканське пекло за їхніми віруваннями, враховуючи, де він більше всього двіжував. Ну, це хороша ідея, мені подобається. Да. Але так чи інакше, при житті ліхой полковник Уткін за день пройшов 800 кілометрів до Москви. І його не було кому зупинити. От просто самосвали були, чого ж. А знову ж таки, самосвали, як і окопи, самі не обороняються. А от людей, які були б готові його зупинити, не виявилось. Так от, здається, це не тільки тому, що ніхто не хоче помирати за диктатором, а ще й тому, що реально якихось серйозних боєздатних частин в них всередині Росії не залишилось. До речі, тут є свіжий сигнальчик, що в них з технікою, наскільки в них весело з технікою. Вони зняли зенітні комплекси С-300 з Курильських островів. Угу. Вони повністю оголяють зараз далекий схід і кидають все сюди на фронт. Це теж показово. Це, до речі, до одного дуже важливого стратегічного питання. Чомусь всі живуть в навіяному росіянами уявленні, зокрема Захід, що у випадку довгої війни, війни на виснаження ресурсів, Росія приречена на перемогу. А от щось не схоже. А от якщо тільки Китай їм не відкриє свої дійсно неміряні склади, КНДР немає таких запасів, які... Ну, але от західна преса пише дуже активно про те, що зараз там у них перемовини вже вийшли на фінальну оцю, і КНДР почне їм поставляти. Так, правда, я нагадаю, що останній раз, коли КНДР щось там постріляло, виявили, що 90% не долетіло. Так, але... власне, якщо, наприклад, говоримо про артилерійські снаряди, в 20-му році був маленький інцидент, коли КНДР відстрілялась по південнокорейському, на щастя, безлюдному острову. Так, так вони тоді за день випустили 2400 снарядів, з яких до острова долетіло 400, а з цих 400 розірвалось біля 80. От, ну, от, це все, що треба знати про корейську оборонну промисловість. Маю основати північно-корейську. От, тому якраз допомога з боку КНДР мене абсолютно не хвилює. А от не дай Боже, Китай розкриє склади, це буде інша війна, це буде інша ситуація. Але поки на це не схоже. От, а власне свої запаси в росіян виявляються аж ніяк не такі бездонні, як вони всьому світу розказували. Ну, вони так використовували останні півтора роки, що... Це вже настільки просвічується. І все ж таки, все ж таки. Давайте не будемо впадати в... Ні, понятно, я б ми зараз поговоримо. Ні, тут про ефорії навіть мови нема, да. Да, так от, знову ж таки, да, якраз відповідати, що тобто, приємно те, що Тришкін кафтан почався, в них реально великі проблеми. Але губу розкатувати не можна з двох причин. По-перше, в нас теж людей не... М'яко кажучи. Не безкінечна кількість, скажімо так, і багато частин укомплектовані на дві третини приблизно. Тобто мобілізація з одного боку ніби йде, з другого боку все ж таки не дотягує до потреби.
І це реальна проблема. По-друге, нам теж доводиться розпорошувати свої сили, тому що нам ми не можемо собі дозволити кинути всі війська туди на Запоріжжя, на південь, тому що нам ще треба Куп'янськ тримати, нам ще треба Лиман тримати. Бахмут. Там, є ще Бахмут, тобто фронт великий. Авдіївка техніки, була, нам, да? Техніки нам дали, пообіцяли із розрахунку приблизно на 2 американські дивізії. Хотів би я побачити, як 2 американські дивізії воюють на фронті в 1600 кілометрів. Але пообіцяли на 2 дивізії, а реально доїхало поки що приблизно на 1 американську мехбригаду. От, так, от, це щоб розуміти, власне, з яким ресурсом ми вв'язалися в цю бійку. Так от, і треба також розуміти ще одну річ. Битва на другій лінії, оці лінії Суровікіна, не для війни в цілому, але для цієї літньої кампанії є вирішальною. Якщо ми вже беремо Такмак, от власне, коли ми пройшли Роботіна, це означає, що ми зайшли в другу лінію. Коли ми візьмемо Такмак, це означатиме, що ми її пройшли. От тоді це можна буде сказати, що лінія Суровікіна зламана. То після цього утримати третю лінію і утримати Бердянськ і Мелітополь шансів росіян майже нема. І Енергодар, звичайно, який берег Херсона. Але проблема в тому, що вони це розуміють не гірше за нас з вами. Відповідно, туди зараз кинуть всі можливі резерви і одночасно посилять тиск на Куп'янськ, щоб змусити нас якомога більше військ перекинути на Слобожанщину. Тобто буде 2 в одному. Вони будуть там дійсно битися за пекло, за Такмак, і водночас намагатися все ж таки максимально ускладити нам життя на півночі, щоб ми були змушені перекидати туди резерви. А ще ж є Бахмут, я підкреслю, де вообще та і наша третя штурмування тільки продовжує. І у них же теж ситуація, що на південному фасі Бахмуту будь-який прорив означає, що у них все рушиться, і ну це реально дуже велика загроза для них. Тоді фактично вони можуть втратити і Бахмут, і ми можемо вийти в тили Горбівки, можемо вийти на Попасну. Ну, я б там... я б тут ризикнув таку трошки контроверсійну річ сказати. Мені здається, що нам Бахмут наразі не так треба взяти, як нам треба його брати. Справа в тому, що от як вони зв'язали нас на Куп'янськ, да, на жаль, вони от наступ на Лиман і на Куп'янськ, це найрозумніше, на мою думку, що москалі зробили власне цього літа. Це дійсно грамотно дуже. Оце явно генерали планували, а не політики. Ну, по учебнику радянського цього наносимо відволікаючий удар, момент наступу противника. Ну, і на жаль, ми змушені дійсно на це дивитись. Це, до речі, одна з таких болючих тем, тому що в західних медіа зараз виникла оця історія, що нібито американські і британські генерали радять Залужному все кинуть все на Такмак. На Такмак, да. Бо от, ну, а легко це говорити, коли ти дивишся на карту чужої країни. А для нас це означає, що віддати Куп'янськ, віддати Лиман після того, як вони вже один раз пережили окупацію, після того, як їх один раз вже звільнили, і люди щасливі, радісно зустрічали визволителів, а ми що, знов під орків тепер віддаємо, бо нам так стратегічно вигідніше. Ну, або під автоматами, да, примусово всіх вивозимо, і хворих, і старих, там, і яких завгодно. Ну це повний абсурд, ми не можемо собі цього дозволити. Ми змушені там битися і за Куп'янськ, і за Лиман. Да, більш того, а якби ми навіть уявимо собі таку страшну картину, що ми дійсно вирішили, окей, варто здати, потім колись відіб'ємо, там вивозимо все населення, хоча це насправді гуманітарна катастрофа. Я мовчу про настрої цих людей і про настрої бійців, в багатьох із яких родини там. Ну так, і що? От, власне кажучи, коли він сказав, що от ужасний варіант, при якому ми, наприклад, вирішуємо, що значить, типу, нам треба відійти з Куп'янська. Хоча, окей, я ще можу зрозуміти, що ми можемо відійти просто на інший берег Оскола, але ж не запустити їх на інший берег Оскола, що вони на Харків знову прийшли. Ні, так от я саме це і хотів сказати. Оскол не така вже велика річка. Так отож. Оскол це не Дніпро. І тому, якби ми без боїв, як нам пропонують ті радники, здали, власне... Куп'янсько-Узловий, який на лівому березі. Куп'янсько-Узловий та Лиман, то... Абсолютно ціле, неушкоджене, 100-тисячне російське групування просто спокійно форсує, власне, Оскол і йде далі на Харків. І починається знову 2022 рік, який вже був. Я думаю, що здавати Харків, якось, я думаю, все-таки навіть самий дурний зрадників нам не порадить. Тому, насправді, ми дійсно змушені тримати війська там, ми змушені перекидати туди частину резервів. От я дуже не заздрю в цьому сенсі нашому зараз командуванню. Вони буквально щодня мають балансувати. Як і росіяни, кстати. Вони щодня мають, ну, да, але тим так і треба. Мають балансувати, який мінімум військ треба кинути туди на Слобожанщину, щоб утримати Куп'янський лиман, а який максимум можна, а скільки треба, щоб дотиснути все ж таки прорив на півдні. А от тепер Бахмут. А от з Бахмутом, мені здається, історія просто зеркальна, як з Куп'янськом. От тільки в Куп'янську росіяни зв'язали нас і змусили перекидати туди резерви, а в Бахмуті навпаки. Справа в тому, що
мені здається, якраз що з військової точки зору для росіян здати Бахмут катастрофою б не було. От рівно так само, як для нас. Як і для нас, да. От для нас не стала катастрофою його здача, давайте будемо чесними. От здали, відійшли на наступну лінію, вимотали росіян, поки його тримали, вимотали їх настільки, що вони далі вже все одно пертись не могли. Але я до чого? Справа в тому, що це для нас він Бахмут, а для них він священний Артемовськ. Uh-huh. Вони цей священний Артемовськ брали 10 місяців, uh-huh. вони за нього поклали 100 тисяч людей, при тому із них від 20 до 40 тисяч по різних оцінках, і мені здається, кстати, що друга цифра ближче до реальності, uh-huh. от тільки вбитими, ну а решта там поранені, покалічені. І після цього, буквально через кілька місяців, повернути його нам, ну з військової точки зору, мені здається, це не така вже страшна для них загроза. А от з політичної це капець. От для їхніх пропагандонів це просто взагалі повний смерть. Провал. І тому в них, мені здається, не військовий, а суто політичний наказ Артемовськ держать насмерть. І для нас це дуже вигідно. Вони туди стягнули 50 тисяч своїх військ. От і ці 50 тисяч військ, відповідно, не наступають на Куп'янськ і не обороняються під Токмаком. От чим довше ми їх там потримаємо, тим краще. От якраз тут не стоїть питання, чим швидше взяти Бахмут. Нам важливо їх там зв'язати, поки йде оця основна заруба на півдні. Окей, добре, давайте тоді, раз ми вже пішли, ми зараз знову на південь повернемося, але мене ще дуже цікавить історія. Є ще Авдіївка, є ще Мар'їнка, є ще Вугледар, тобто ще кілька напрямків, ну, тобто Білогорівка і так далі. Ну, ладно. Ні, ну там нічого такого окремого, особливого не відбувається. Це частина, хоча, до речі, Авдіївка і Мар'їнка мене вражають. Це просто якась... Ну, абсолютно, от, як там було про русський бунт? Безсмислений і безпощадний. Ломляться і ломляться. Безсмислений і безпощадний наступи щодня з одним тим самим негативним для москалів результатом. Півтора роки. Вони тупо, ну взагалі навіть за великим рахунком не півтора. А скільки? Це вже 10 скоро буде. Да? 10-й рік пішов. Власне, вони вперше якраз напоролись на Авдіївку і Мар'їнку. Ну, в Мар'їнці були самі запеклі бої, це було літо 15-го. Червень, і це да. якраз були, це власне були останні серйозні бої отої частини українсько-російської війни. Після того було вже далі оце дуже довге затище восьмирічне. На Авдіївку вже трохи раніше, на Авдіївку 14-му вони поролись. І от тепер вони так само, як там миші плакали, кололись, вони продовжували гризти кактус. Оце саме та ситуація. Нащо вони це роблять? Нащо вони витрачають там своїх людей, свою техніку? Дуже просто, я поясню чому. Бо вони хочуть відсунути лінію фронту від Донецька. От і все. Інше... Ну і зараз це для них таке важливе питання. Да. Чисто з точки, ну дивіться, давайте так. Їм же треба оголосити, що вони звільнили вольнолюбиві народи Донбасу і Луганди. Дві самих независимих в мірі республіки. Так, але ж до кордону Донецької області там як до Барашки. А кого гребет это? Свободолюбивий Донецьк розвивається, все хорошо у нього, вже прокляті укривані обстрілюють. Ну треба от помислити, як вони. Mm-hmm. От вам і відповідь. І з іншого боку, мене трошки, знаєте, от тут трошки плакати хочеться от від чого. От я дивлюся, як ми нарилися в Авдіївці, в Мар'їнці, тепер від собі, як ми так само би... От якби ми так рилися всюди? От якби ми так нарилися, наприклад, на Чонгарі. От, власне. Якби ми так от перерили за 8 років, ну, південь, як перерили ці мразі за кілька місяців Запорізьку область. Як бутологія, на жаль, це така дуже... Ну, я сорі, я не міг це не сказати. Ні, але так і є. Насправді, тут теж треба розуміти, для того, щоб потім... Я все ж таки дуже вірю в нашу перемогу, я дуже на неї сподіваюся. І потім треба рити. Ні, так от, власне, ні, не тільки про це. А я ще й про те, щоб не вийшло варіанта, що перемога все списала. Ні, що ні, переможців не судять. Судять. От я все-таки хочу, щоб після перемоги ми повернулись до дуже жорсткого розбору польотів, тому що от все, що відбувається зараз, от все, про що ми зараз говоримо, всі ті жертви, які ми кладемо в цьому наступі, а треба розуміти, що да, хай ми там москалів перемеряємо вдвічі, втричі більше, ніж гине наших захисників. Але вони... але при тому, вибачте, все одно в наші втрати дуже значні. Да. Так, власне, всіх цих втрат не просто могло не бути. А їх не мало бути, якби дехто правильно виконав свої обов'язки на початку цієї великої війни. Ну, якби росіян зустріли на півдні України, так само, як їх зустріли, хоча б так, підкреслюю, як їх зустріли під Києвом, при тому, що тут теж було ніхрена не готове, перепрошую. Ніхрена. І те, що Київ утримався, це таке величезне диво взагалі. От, і це... Диво і 43-я бригада. Піони, отой дивізіон, який став на Троєщині і по двом напрямкам валив, поки... Ні, а снарядів було тоді багато. 28 тисяч киян, які тільки за перший так. день просто під паспорт отримали автомати і прямо в цивільному з пов'язками поїхали на Арпінь, от, і так далі. От отак тоді утримався Київ. А, ще 72-га, яка поїхала воювати зразу на Мащун, поїхала зразу зупиняти їх, яку просто не встиг відправити на Донбас.
А якби встиг? До речі, встигли відправити, в них не вистачило горючки. В них, на день, ну, так, в них, да, тоді на день відклався від'їзд. Ось і слава тобі, Господи. Це інша історія. Да. Да, давайте понабудовуємо такі всі історії. Да. А, до речі, ну, на останок такі, так, отакі історії загалом давайте лишимо на після перемоги, але не забудемо. Тому що, да, наприклад, питання, хоча б, ладно, Чангар, я уявляю, як можна прорвати Чангар, але, вибачте, як можна опинитися на правому березі Дніпра, оце якби мене, хоча б все ж таки, хоч якийсь опір там був організований, а не просто героїчно лягла, вибачте мене, херсонська тероборона. До речі, це неправда, що Херсон здали без бою. Ні, херсонська тероборона прийняла бій, але в них були тільки автомати, оці от весла з дерев'яними прикладами, і навіть гранатометів не там було. Там ще була 59-та, да, бригада, от, яка воювала там. Вони з веслами прийняли бій в міському парку, понад 70-200 за один бій, і росіяни спокійно пройшли далі. Тому що, ну, тому що, вибачте, да, не тероборона з веслами мала тримати правий берег Дніпра. Чому Антонівський міст не був підірваний? Але давайте, да, ладно, давайте всі ці розмови дійсно відкладемо на після перемоги, але не забудемо при цьому. От, а наостанок такий же до цієї теми просто маленький штрих. Не знаю, чи ви знаєте, пане Богдане, в росіян вже виник новий, типа, оцей в афганському стилі, оцей шансон вже цієї, да, війни. А ну-ка. От, і зокрема там є вже якісь душещипательні пісні про Гастомельський десант. Да, я чув це. Там летить Гастомельський десант. Да. Там пацани, все здохли. До речі, і летів цей десант на тих самих Іл-76, яких на минулому тижні наші гуровці 4 штучки отак от просто взяли і дешевими коптерами обнулили. Це прекрасно. А може і не дешевими. Ми ж не знаємо, це пан Буданов вийшов, сказав, типу, що це типу з території Росії, а день до цього Зеленський сказав, що у нас є вже тепер підтверджене ураження цілей навіть сані 700 кілометрів. Що це може бути? Тільки дрони. Що це було? А ми не знаємо. Ні, до речі, у нас точно є підтверджене ураження дронами Москва-Сіті. Це факт. Так що тут без варіантів. Але по аеродромах, здається, все ж таки, там справа в тому, що ті наші дальні дрони, от подивимося по Москва-Сіті, якщо ми вже таке зачепили, вони поки ще не зовсім точні. Тобто вони долітають поки з точністю до плюс-мінус Москва-Сіті. А коли треба влупити в конкретний літачок, який стоїть на зльотці, то тут, на жаль, поки що виходить все ж таки коптери. От, але те, що ми навчились опинятися там, звідки цей коптер може взяти, за ялиночки піднятися і прилетіти, ну то це ж теж філігранна робота. Філігранна. Тут же ж не все вирішується технологіями. От якщо в ГУРа такі круті диверсанти, то це може компенсувати брак технології. Окей, давайте з вами повернемось тоді на Південний фронт. Південний фронт, це маю на увазі, ми поки для побережжя Херсонщини зараз ми окремо обговоримо, це теж дуже цікава тема, але ми беремо, ну, умовно кажучи, від Васильівки, ну і напевно десь до от за Вугледар, от так от, поки фронт от так починає вгору йти, от за Вугледаром. Ми поговорили там Токмацький напрямок, це очевидно там, про який всі говорять, але ж у нас є ще кілька напрямків. Є напрямок той, який з Великої Новосілки на Бердянськ, умовно кажучи, колишні так звані... Там, де пройшли Старомайорські, ви маєте на увазі. І там, де зараз ми підходимо теж до основного вузла, двох основних вузлів оборони, я так розумію, як і Роботине, навіть більше, ніж Роботине, там Старомлинівка і там ще один, забув, як Завітне Бажання. Кермянчик, чи як він там називається? Старомлинівка, Кермянчик, і там же поруч село, мені просто дуже подобається, стаза Завітне Бажання. Завітне Бажання, так ми вже біля нього, наскільки. Але ще не взяли. Ще... Під ним якраз бої. Ну, а якщо далі вже там йдемо далі на захід, то там ключова назва зараз буде це Жеребянка. От, за яку теж, наскільки я розумію, зараз знов поновились бої. Ми там брали паузу, певно. От, тобто наші просто такі от б'ють постійно от в кількох місцях отак от на Запорізькому фронті, щоб ті не встигали за нами бігати, грубо кажучи, де на основний удар, куди тягти резерви. Ну, я так розумію, що все-таки у них зараз отам от на Бердянську, у них більше резервів, ніж на Токмаку, і вони зараз змушені туди тягти. А значить, вони відкривають якийсь участок фронту, і ми там можемо чимось вдарити. Думаю, що да, ну просто ми з вами не знаємо, і нам з вами не належить знати, а скільки в нас власне резерви лишилось. От, чим вони, власне, знову ж таки, крім людських резервів, а що в нас теж по техніці, тому що доїжджає вона від союзників такими темпами, час, що 10 табрівців приїде. Щоб їх, що називається, і щоб їх їхні діти так годували на старості, як вони нам дають. Але зверніть увагу, я не знаю з приводу резервів, але дивіться, ви бачили на полі бою британські челенджери? Так, вже одні зйомки були. Вже одні, ну, один він катався, раз, він час, стріляв, да, було буквально декілька. Мардери ви бачили на полі бою? Ні, ще. Це до питання резервів. Це так, я просто... Ні, і ще дуже цікавий нюанс. Страйкер один був там, типа, знищений, але їх нам дали більше ста з гаком штук. Не плутаємо, пообіцяли. Не забуваємо, як воно доїжджає. Наприклад, абрамсів нам пообіцяли 30 минулої осені. Кажуть, що нарешті перші 10 до кінця вересня приїдуть.
Ну от, от обіцяти і одружитись, це два дуже різних дієслова. От, і ми постійно час на собі це відчуваємо. Ну, але є як є. Теж не впадаємо в антизахідний пафос. Хоч, чесно кажучи, поведінка союзнички в Інгли дуже вибішує. Але тут весь час треба пам'ятати дві речі. Нам ніхто нічого не винен. От, по-перше, вони не зобов'язані навіть так допомагати. Це і так їхня добра воля. А по-друге, не вони нам заважали за 8 років підготуватися до цієї війни. От, власне. І до того 30 років не угахівати свою армію. В сраку. Ні, ну навіть не берем 30. Окей, обнулили все, що було до 14-го. Ладно. Хоча, да, я завжди належав до цієї маргінальної меншини, от цих от УБН, українських буржуазних націоналістів. От ми завжди казали, що війна з Росією буде. От в 91-му ми проскочили, пропетляли, але вони за нами вернуться. Я пам'ятаю, як я ще з першою чеченською в 95-му повернувся, і от нам купа абсолютно адекватних, нормальних людей отак от крутили пальцем біля скрони і казали: хлопці, да що ви там забули у цих мусликів? Ми казали: люди добрі, якби зараз ці мусліки не перемололи росіян в Грозним, вони вже були в Севастополі. Так? На нас дивились як на божевільних, а казали: та яка російсько-українська війна, який Севастополь? Ну, але ладно, до 14-го обнулимо. От, але з 14-го вже треба було бути сильно не сповна розуму, щоб не розуміти, що маленька війна має колись перейти в велику. Але ми, як суспільство в цілому, виявилися такими от не сповна розуму. От ми з 14-го, ми кажемо, як виросли ЗСУ після 14-го року. Да. Починаючи з 15-го року, ми системно готувалися до такої війни, яка стала з 14-го. І на весну 22-го року ми мали армію, яка б чудово вирішила проблему масштабу 14-го року. Тільки чогось проблемка прийшла абсолютно інша, війна прийшла абсолютно інша. От, я це кажу не для того, щоб ми побились головою об стола, а щоб ми, можливо, зробили уроки не після цієї війни. От, причому уроки такі, різнопланові. Починаючи від того, що до війни треба готуватися, і тоді її, можливо, якраз не буде. От, бо ворог знатиме якраз, що ти до неї готовий. Що не треба сподіватися на союзників. Це дуже добре, що нас хоча б зовсім тільки не кидали. Тільки на себе, тільки на дуже себе. Дуже добре, що хоча б зовсім не кидали. Це щастя, насправді. Але ніхто нам не зобов'язав. Пане Івене, нас не кидали. Просто ми так хорошо оборонялись, і от це от все, що... Ой, дорого. Ні, я маю на увазі, що ми могли взагалі розвести руками. Ну, не могли вже, да, розумієте. Якби Київ взяли за 3 дні, так би і було. А, ні, то само собою. Ні, це ми навіть не обговорюємо. Я маю на увазі, що навіть при тому... давайте по-чесному. Якщо афганці за свою свободу виявилися не готові воювати... То ми виявилися готові. То, наприклад, курдів в цьому звинуватити не можна. Але їх просто теж взяли і кидонули, коли в якийсь момент стало потрібно. А тут уже трошки інша історія. Курди це, знаєте, як українці 100 років тому, які між собою домовитись не можуть настільки, що вони один одного ненавидять більше, ніж своїх ворогів. Це історія курдів. До речі, українці зараз інколи теж до цього схильні, і дуже варто це кожного разу приземляти, нагадувати. Ну, я скажу відверто, я все одно при всій моїй просто лютішій критиці Володимира Зеленського, всіх його людей і так далі, я все одно не забуваю після цього підтвердити. Але війну ми закінчимо з Володимиром Зеленським на чолі нашої держави. Тому що так склалася історична воля українського виборця. Та, знову ж таки. От, да, так що, ну і плюс, можливо, тобто ми маємо запам'ятати оцей урок, що потрібно самим себе озброювати, а не залежати від доброї волі союзників. І робити це завчасно. І, можливо, ми навіть зробимо такий урок, що інколи можна слухати оцих всяких радикалів, екстремістів, що, може, насправді вони інколи просто достатньо розумні люди, от, хоча й не попадають в мейнстрім. От, ну, окей, ладно, да, ми менше з тим, з чого ми так далеко зайшли? Трошки давайте, це хороші горді висі, тепер до нашої реалії. Отже, дивіться, тепер, ну, по факту, чи можна сказати так, що це, по суті, вирішальна осінь? Може, навіть, я навіть не так скажу, я поставлю питання так, вирішальний вересень. Тому що, по великому рахунку, саме зараз... Ні, ну ще, до речі, може бути і жовтень, якщо ми говоримо про період активних бойових дій. Ну, до оближних таких оцих затяжних осінніх дощів. Ми не знаємо, коли вони почнуться. Коли вони почнуться, ми не знаємо. Я б сказав, що для цієї літньої кампанії, так, для війни в цілому, ні. Ви думаєте, ні? Я думаю, якби не закінчилася осінь, вона зараз війну не закінчиться. Ви розумієте, я дуже боюся от одного моменту, що якщо нам не вдасться перерізати, грубо кажучи, сухопутний коридор до Криму, то тоді ще сильніше будуть голоси, що ну все, ніж могла я, давайте мірі. Ну те, що ви що не бачили, що західна преса ні, писала. Пане Богдане, ні, так я абсолютно тут з вами згодний. Для мене це теж найбільший страх. Що якщо ми не прорвемо зараз, а таке може бути, бо росіяни не допрорвемо, кістьми ляжуть, щоб ми не прорвали. Так от, якщо це станеться, абсолютно очевидно вже, що на Заході переважується... Росіяни, до речі, зараз запустили, ну зараз, з весни. Росіяни з весни запустили дуже грамотний наратив, проти якого дуже важко боротись. Це наратив про так звану бойову нічю.
Угу. От вони вже зрозуміли, що після Харкова і Херсона ніхто не повірить, що Рашка завжди перемагає. Угу. От навіть ну, Орбан, що здається, вірить, всі решта ні. От. Ну, там такий компромат на нього жирний лежить, що, звісно, що йому залишається робити. Ну, да. Що сказали, в той вірить. Ну, але я до того, що всі решта не вірять, а от тема з бойовою нічією, вона заходить навіть дуже адекватним людям на Заході. Якраз апелюю до досвіду, от ми тут з вами говорили, що лінія Суровікіна – це історична реконструкція Першої світової. От, власне, до досвіду Першої світової вони апелюють і кажуть, що обидві сторони вже досягли свого максимуму, угу. Що обидві сторони вже не здатні наступати, але обидві практично залізобетонні, непробивні в обороні. І оце буде як в Першу світову, коли отак от окопались і далі роками клали людей фактично на одній тій самій лінії фронту, яка не мінялась. Оце от ремарківське «Investing Noise», от, це ж саме про це. Коли мільйони людей гинули, мільярди грошей витрачались, а фронт не рухався. От росіяни зараз парять Заходу саме таку картинку. От вони розказують, що буде так. На це далі накладається наратив, що довга витривала війна на виснаження ресурсів однозначно на користь Росії. От і таким чином, з цього всього логічно витікає наступний висновок. Якщо все одно отак роками воювати, то в такому разі наш отой цирк, в такому разі давайте одразу заморожуємо конфлікт по тій лінії, яка є. Вона ж все одно не сунеться, то нашо ще роками вбивати людей і витрачати мільярди баксів от західних платників податків. Це страшний для нас наратив. Вже звучить оце словосполучення «корейський варіант». Бо саме так сталося з Корейською війною, коли в якийсь момент Штатам і Союзу набридло. Там же ж теж, там із 3 років війни фронт активно рухався тільки перший рік, 1950-й. Да. От 51-й, 52-й, 53-й, от 2.5 роки фронт не рухався. І тому, да, як тільки в Союзі помер Сталін, нове керівництво одразу домовилося з американцями і війну просто заморозили. Цей варіант, навіть якби він був реальним для нас, він жахливий, бо коли кажуть про корейський варіант як про історію успіху і показують на Південну Корею, то тільки чогось при цьому забувають про північну. Що половину корейського народу лишили під окупацією, і вони живуть в таких умовах, порівняно з якими путінська Рашка – це Європа. Це вже інший народ. Це вже, я по суті скажу, що це вже інший народ. Але тоді ж їх нічого не розділяло на лінії фронту. У них мова вже навіть по суті це не був вибір хоча б от якоїсь частини корейського народу. Так, вони ж досі не погодились формально з тим. У них ж мирної угоди нема, вони досі вважають, що то нелегітимний уряд. Там саме заморожений конфлікт, да. Але ви ще забуваєте, що корейська історія – це означає, що американці беруть тебе під парасольку ядерну. Нас хтось збирається брати під парасольку? Да, от, ні. От Байден схожий на того, хто бере нас під ядерну парасольку. На жаль, час. Ну, а Трамп взагалі на іншій стороні, теж назвемо речі своїми іменами. От, нам з Байденом ще повезло. Як це не парадоксально звучить при тому, насправді, наскільки він зараз заважає нашій перемозі, так? Ну, але він хоча б не допомагає перемозі росіян. А Трамп робив би саме це. Так от, власне, але головне, що ніхто нам реально не пропонує корейський варіант, а нам пропонує чеченський варіант. Це коли після першого чеченської Рашка визнала, що програла, навіть вивела війська, ну звідси ніхто виводити не збирається, але і пішла фактично на заморозку конфлікту, на його підвішування, без остаточного вирішення, яке мало бути відкладене в часі. А замість цього вони просто врахували помилки, перегрупували армію, довели Чечню до максимуму внутрішніх конфліктів, тобто там агентура так попрацювала, що ого, і оцю вже абсолютно іншу, роздроблену, економічно неуспішну, невизвану світом Чечню, з другої спроби вони окупували. От нам готують, власне, чеченський варіант, замаскований під корейський. Mm-hmm. От, тому для нас це дійсно страшна перспектива. Але є нюанс. Нюанс перший. Все ж таки є ми. Навіть якщо Захід буде дуже сильно викручувати нам руки, ну, не факт, що треба погоджуватися на оцю заморозку конфлікту, хоча в них, звичайно, є страшний важель. Вони можуть просто так взяти і перекрити нам вентиль поставок БК. І все. От, і все. Але оскільки Захід все ж таки в цьому не єдиний, і далі є другий нюанс. Нас дуже часто рятували орки. От нас дуже часто рятувала, власне, Росія з її абсолютним хамством, з її жорстокістю такою звіриною. З її неготовністю, в першу чергу, на будь-які компроміси. Mm-hmm. Вони будь-яке бажання Заходу знайти нібито здоровий комерційний компроміс, москалі це трактують виключно як слабкість і просто буром пруть далі. Швидше за все, якщо Захід почне нам закручувати вентиль по БК,
Росіяни це сприймуть як команду ФАС і почнуть знов щось у нас віджимати. А отут вже і Заходу нічого все одно не лишиться, як все ж таки поновити допомогу, навіть якщо вона чесно, буде перегляда. Чесно кажучи, я думаю, що насправді ну, F-16 нам вже дають вже. Тобто, да, вони як фактор з'являться тільки наступного навесні, року. Але... Навесні вони реально з'являться. Ну, може, навіть взимку, в кінці, в лютому десь. Може бути. Дай Боже. Але ну, от, з іншого боку, от так, якщо підводити підсумки нашої розмови, виходить, що Росії без нової мобілізації ніякі великі наступи не... Тобто, повторити історію минулого року вони не зможуть. А це якраз однозначно. Але ж вони збираються. Як тільки вони зараз закінчать гратися з так званими виборами в Держдуму, це не пам'ятаю... Ви думаєте, вони мобілізацію оголосять? Я думаю, що так. Так у нього вже вибори Путіна. Щось оголосять, чекайте. А їм не треба і оголошувати, вони ту не припиняли. Ну, да, але реально вони дадуть команду саме на масову мобілізацію. Я думаю, що те, що в них є плани на 450 тисяч, як говорив наш ГУР, я думаю, що про плани це правда. Скільки вони реально зможуть, це вже друге питання. Я б сказав, що рази в три менше. Ну, але все одно. Але все одно, так. Да. І це час. Ми ж і так чудово розуміємо, що минулого року ця війна могла закінчитися. Ну, мало. От. Але якби росіянам не дали часу провести осінню мобілізацію. Ну, на жаль, поставки зброї і БК йшли такими темпами, що росіяни встигли провести мобілізацію. І ота їхня осіння мобілізація минулого року, вона вже більш ніж на рік подовжила цю війну. Відповідно, якщо в них вдасться нова мобілізація, теж готуємося до того, що ще доведеться повоювати. А тобто, грубо кажучи, підсумовуючи, в принципі, навіть з тим розкладом, який є, у нас є всі шанси. Тобто, грубо кажучи, понятне діло, навіть якщо ми на півдні прориваємо фронт, це не означає, що там все одномоментно рухне і так далі. Це означатиме тільки, що ми там матимемо дуже хороший заділ на майбутнє. Я дуже перепрошую, отут вже є нюанс. Якщо ми вже виходимо до Азовського моря, для росіян реальна катастрофа. Тоді угрупування розрізане на два: Донецьке окремо, Крим окремо, і Крим стає островом. А як острів, він абсолютно вразливий. Це да. Згадаємо Правобережну Херсонщину. Як тільки ми її зробили островом, все. А там абсолютно та ж історія, просто масштабована в розмірі. Ну, остров не остров, у них становляться кораблі, які можуть через Керченську протоку плавати. І багато вони ними не возять. Да, по-перше, да, не навозять, А по-друге, вони теж дуже вразливі. Ми вже показали, що з корабликами вміємо боротися. Так, але зараз наші морські дрони гуляють аж довкола Криму, щоб прийти під міст. А якщо ми з берега Азовського моря їх запускаємо, там 100 кілометрів відстань. Це аргумент. Та ні, там все, там хана тому мосту і цій переправі. До речі, згадаємо історію. Легендарний Севастополь, неприступний для врагів, завжди приступний. Тричі був в осаді і тричі його брали. Да? Я не бачу жодних підстав вважати, що четвертий буде відрізняти. Але це якщо вже ми прорвались до Азова. Стоп, тричі, один раз, коли англійці, французи, турки, другий раз німці, Кримська, а третій? І третій теж німці, дві світові. Ну якщо це брати як вперше, це теж, так, ну, да, вперше окей, добре. Mm-hmm. Ну це я, звісно, вже так би собі порівняв. Ну, взагалі, да, формально взяли, да, і ще й українці. Полковник Бобачан. Це взагалі, звісно, дуже приємна історія. Ну, коротше, ясно. В общем, ми зараз, друзі, знаходимося дійсно багато в чому вирішальне. У нас завжди вирішальне, але от зараз прям супер вирішальний момент. І якраз... Ну, але вирішальний ще раз, для кампанії цього року не треба вважати, що це кінець війни в будь-якому разі. Ні, звісно. Навіть якщо ми зараз перемагаємо. Це великий крок до загальної перемоги, але ще трошки не вона. А якщо ми навіть зараз розіб'ємося об цю лінію Суровікіна, це буде дуже неприємно, але це теж не буде кінець війни і перемога Росії. Не буде. Вони будуть пробувати укріпитися навколо Криму, там ще як завгодно. Все одно будуть пробувати нас тримати. В цьому немає жодних сумнівів. Ще купа ще питань, які хотілося б говорити, і про те, яка зараз фактично тактика прориву нашої військ. Я б це назвав, ну не те, що там тактика Залужного, я не можу сказати, що це супер щось супер. Це якраз, до речі, не на рівні Залужного. От саме тактику прориву вирішують переважно командири на місці. Я маю на увазі, оце тактика малих піхотних груп. А оце ця стратегія кусання в різних місцях, оце, дійсно, Залужний і Генштаб. І це, до речі, війде, я думаю, в світові підручники з військової історії. І я думаю, що Залужний буде висіти поруч зі своїм улюбленим, я подейкують, полководцем Монтгомері. Переможцем Роміля, між прочим, на секундочку, якого теж завжди звинувачили. Чого ви такий нерішучий? Він казав, кінець війни покаже. І показав, насправді. Добре, дякую вам дуже за розмову, пане Євгене. З вашого дозволу будемо вас кликати частіше, виривати зубами у конкурентів, тому що вони все одно нічого не розуміють, а я все розумію. Тому я жартую, звичайно. Дякую дуже за цікаву докладну розмову. Це був Євген Дикий про пінгвінів. Іншим разом, так. Да. Як завжди. Значить, пане Богдане, так хочеться поговорити про тваринок, а доводиться про тварюк. Ну, да, поки життя у нас таке. Просто побажаємо успіху всім антарктичним дослідженням, якими керує пан Євген Дикий. Нагадаю, який в нас керівник нашого антарктичного центру, науковець і також аналітик, людина, яка реально шарить у війні. Це дуже круто, хоч хтось може розказати речі, які не розкажуть вам на єдиному телемарафоні.
Дякую дуже. Побачимось, почуємось.